Вперше в історії марш рівності в Харкові обернувся масовими сутичками та кровопролиттям. В ньому взяли участь близько 1500 представників ЛГБТ-спільноти. В результаті щонайменше двоє осіб довелося шпиталізувати, а близько 20 доставили в поліцію. Тож більше про події дивіться далі в сюжеті. Будуй! Бухай! Зробити Харків безпечним містом для представників будь-яких спільнот та організацій. Саме з такою метою сотні мітингувальників провели перший марш рівності. Безпека для всіх! Безпека для всіх! Харків для всіх! Харків для всіх! Безпека для всіх! Безпека для всіх! Ми вимагаємо, щоб міська влада, щоб поліція жорстко висловилася щодо ненависті до якоїсь групи за будь-якими ознаками. До охорони порядку Харківського маршу рівності готувалися досить ретельно. Майже 3000 правоохоронців намагалися попередити конфлікти між прихильниками та противниками ЛГБТ-спільнот. За словами ж організаторів, у марші рівності взяло участь близько 1500 осіб. Тобто кожного учасника акції охороняли щонайменше двоє копів. Поліція теж готувалася, не тільки вели перемовини, не тільки спілкувалися з організатором або з тими, кому це не подобається. Ми готували особовий склад, звернулися до керівництва Національної поліції, Міністерства внутрішніх справ, задіяна була Національна гвардія. Та навіть попри таку ретельну охорону з боку держави, конфліктів уникнути не вдалося. Починалося все з одиночних випадків, коли представники однієї з націоналістичних організацій взялися лупцювати учасника маршу рівності. Однак на цьому конфлікти не завершилися, і сутички стали вже більш масовими. Голодерню геть! Голодерню геть! Голодерню геть! У результаті сутичок двоє постраждалих забрали швидка, а 17 осіб, які порушували громадський порядок, затримала поліція. Та аби уникнути конфліктів і надалі, правоохоронці супроводжували деяких учасників маршу до метро. Дякуємо! Однак такої агресії варто було й очікувати, адже у Харківського маршу рівності ще напередодні проведення було безліч противників. Саме через це мер міста Геннадій Кернес поставив під сумнів проведення заходу. Однак згодом усе ж таки погодився надати дозвіл. Анастасія Кошуба, новини «Правда тут».